Почесне право підняти жовто-блакитний символ України на головній площі краю цьогоріч удостоїли учасника антитерористичної операції сержанта Олександра Самохвалова та курсанта Вікторію Жарчук, доньку учасника бойових дій на сході України, прикордонника Олександра Жарчука. Традиційно цього разу згадали історію синьо-жовтого стягу, під яким українці кількох поколінь виборювали власне право на вільне життя і незалежну державу. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні та полеглих бійців у зоні АТО. Церемонію підняття державного прапора України підтримали волонтери, військові, ветерани і школярі, а ще артисти академічного ансамблю «Козаки Поділля». Горе наша, як крапельна, Україна, матна судна, з нами честь і слава на віки, ми плим на козаки. Якщо згадати навіть ту війну минулу, вже тоді прапор був чимось для всіх людей, а зараз у нас теж війна, і для нас прапор – символ свободи. Символ нашої державності, символ самостійності України, символ свободи, символ волі. Це гордість наша, це дійсно символ батьківщини і символ нашої міці і впевненості в тому, що ми вижили, виживемо і будемо в віках жити. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.